кінця липня поточного року на території кількох міст України було здійснено ряд підпалів торгівельних павільйонів однієї із мереж швидкого харчування. Відомості про вчинення вказаних кримінальних правопорушень були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. В ході подальших слідчих дій та оперативно-розшукових заходів було з'ясовано особу підозрюваного, а також транспортний засіб, на якому він пересувався. Під час документування його злочинної діяльності було встановлено його приналежність до однієї з злочинних груп міста Дніпра, а також причетність до вчинення кримінальних правопорушень, пов'язаних із незаконним обігом наркотиків. Під час реалізації отриманої інформації 27 жовтня поточного року було проведено ряд обшуків на території міста Дніпра, під час яких було вилучено речові докази, які підтверджують готування та вчинення кримінальних правопорушень, а також велику кількість наркотичних засобів та психотропних речовин. Правопорушника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу, а також повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, а також частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. За вчинені дії йому загрожує кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу.